На даний момент які вікові групи найбільше вакцинуються? Не дивлячись на всі зусилля медиків, найбільше вакцинуються групи, які до недавнього часу були найменш уразливими до коронавірусу. Тобто це категорія 25-40 років. Найбільш активно вакциновані, причому не лише на Львівщині, але й всій Україні. Хоча ідея первинна була, в першу чергу, захистити категорії 65+, захистити людей, які мають низку хронічних захворювань. В той же час наша активна молодь, яка подорожує, яка працює, зрештою, яка довіряє вакцинації, то вона от в першу чергу ринулася використати засоби профілактики. Чи в результаті вакцинації особа може заразити інших? Їй же колять вірус? Вірус нікому не колять. Колять лише речовину, яка заставляє організм виробити антитіла, але це ні в якому разі не живий вірус. Відповідно, заразити оточуючих вакцинована людина може лише в одному випадку, якщо вона вже інфікована, відповідно, почуває себе добре на даний час, так, провакцинувалася, не знаючи, що вона вже інфікована, хвора і може заразити інакше. Але внаслідок введення вакцини технологічно не можна стати заразною для оточуючих і заразити інших людей. Чи після вакцинації треба бути на ізоляції якийсь період? Ні. Оскільки вакцинована людина не виділяє вірус, не становить безпеки для оточуючих, відповідно, в цьому відношенні ізоляції вона не потребує. Як довго діє вакцина? Це питання відкрите для всіх. Тому що, нагадую, вакцинація відбувається рік часу. Спочатку говорили, що імунітет буде тривати півроку. Але пройшло півроку, з певних категорій людей роблять дослідження і роблять висновки. Імунітет тримається. Тобто, так тепер говорять, що, напевно, воно буде триматися до року часу, будуть ті антитіла. Вирішується питання, і декілька країн тепер проводять таке пілотне дослідження, що додатково вводять третю бустерну дозу. Є думки, можливо, ця бустерна доза буде не одна, а знов дві, як вакцинальний комплекс. Тобто науковці працюють і дадуть нам чіткі рекомендації. Тому на сьогоднішній день сертифікат вакцинації видається на один рік. Кому видали на півроку, наприклад, дія генерує півроку, за тиждень до того, як завершиться термін дії сертифікату, треба просто стерти той, що є, завантажити новий сертифікат в дії, таким чином він видовжиться ще на півроку. Зараз ми говоримо, що двократно вакцинована людина на рік захищена від коронавірусу. Вакцина захищає від хвороби чи лише послаблює її перебіг? Вакцина захищає від важкого перебігу хвороби, зменшує ризик, відповідно, ускладнень, важкого перебігу, лікування в умовах реанімації. На 100%, на жаль, жодна вакцина не може захистити від факту інфікування коронавірусом. Тому додатково ми вакцинованим говоримо: маска, соціальна дистанція, гігієна рук. Чи є вакциновані переносниками хвороби? Тобто, чи можуть хворіти і заразити інших? Не внаслідок вакцинації, лише якщо людина інфікувалася і вакцинувалася, це співпало в часі, тоді вона може інфікувати іншу. Оскільки жодна з вакцин не є живою, вакцинована людина не стає джерелом віруса для оточуючих. Чи потрібно вакцинованим дотримуватися заходів безпеки, носити маски, уникати скупчення людей, дезінфікувати руки і поверхність? Абсолютно, в умовах пандемії всім людям, незалежно від того, вакциновані вони чи ні, варто носити маски, дотримуватися соціальної дистанції і дотримуватися гігієни рук. Чи є строки, протягом якого лікар має внести дані про вакцинацію в систему? І чи знають лікарі про це? Всі лікарі, які вакцинують, пройшли тренінг і отримали сертифікат про те, що вони мають право вакцинувати. Ідеальний варіант, коли людина приходить на вакцинацію, при ній же її дані вбили в медичну інформаційну систему, провакцинували, і ці дані залишилися в медичній інформаційній системі. Так, дійсно, бувають моменти, коли десь на пунктах вакцинації немає інтернету, не спрацювало, хтось не міг поділитися. Тоді, відповідно, записують інакшим чином і зносять базу пізніше, але це є неправильно. Тобто ми вчимо всіх, що треба синхронно робити щеплення і заносити дані про людину в медичну інформаційну систему, як воно і відбувається в більшості випадків. В продовження якраз, що має зробити особа, яка вакцинувалась, щоб її сертифікат був у системі? Прийти до лікаря, повідомити якісь дані чи просто сидіти і чекати?
Якщо людина має додаток «Дія», встановлений на телефоні, вона повинна вибрати там сертифікат вакцинації і він повинен згенеруватися автоматично. Якщо ж людина не користується додатком «Дія», тоді їй треба зателефонувати сімейному лікарю і попросити роздрукувати сертифікат вакцинації. Для того лікар попросить сказати номер закордонного паспорту, наприклад, тому що коли роздруковується сертифікат вакцинації, там необхідні ці дані. А коли людина вакцинується, ці дані вона не надає. Що людям робити після закінчення дії сертифікату? Це буде нова серія вакцинації чи це буде третя доза? Знову ж, якщо ми говорили, півроку завершується термін, людина витирає попередній сертифікат, завантажує інший. Або аналогічно звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар видає інший сертифікат, де буде ще півроку термін дії. Коли пройде рік, Міністерство охорони здоров'я України всім однозначно оголосить, яке прийняте рішення. Чи буде третя бустерна доза, чи знову буде комплекс третя і четверта, наразі це питання відкрите. Чи має бути людина абсолютно здоровою, щоб вакцинуватися? Людина на момент вакцинації не має мати гострого захворювання або загострення хронічного захворювання. Якщо в людини проблеми зі шлунком і суглоби болять, хіба можна вакцинуватися? І треба вакцинуватися, тому що якщо така людина зустрінеться з коронавірусом, то повірте, і шлунку, і суглобом стане значно важче. Хто буде відповідати за побічні ефекти вакцини? Нема такого поняття відповідати за побічні ефекти вакцини. Відповідає за побічні вакцини виробник вакцини, який вакцину виробляє, проходить стадію клінічних випробувань. Далі в кожній країні є певний регулятор, який відповідає за якість цих клінічних випробувань, за написання інструкції, в якій передбачається, що вона складається, кого можна вакцинувати, коли не можна, і які мають бути терміни між цими дозами вакцинації. Це, власне, виробник бере на себе відповідальність і той регулятор, який дозволяє вакцину до використання. Відповідальність лікаря – поговорити з людиною, з'ясувати, що немає, точніше, що не було алергічної реакції на першій дозі цієї вакцини і провакцинувати. Ще людину повідомляють, що може бути після вакцинації там температура, почервоніння, біль, головний біль. Якщо це є, це нормально. Якщо щось виникає за межами, то варто повідомити сімейного лікаря для того, щоб отримати рекомендації, що робити далі. Чи бере на себе відповідальність лікар, який буде давати укол з вакциною? Лікар бере на себе відповідальність за надання достовірної інформації про небезпеку хвороби, за надання інформації про безпеку і ефективність вакцин, за те, що він інформує, які можливі реакції після вакцинації, і наголошує на тому, що якщо виникає щось за межами того, що ми перерахували, зверніться до свого сімейного лікаря. От за це лікар несе відповідальність. Вакцини, які використовуються в Україні, сертифіковані? Всі вакцини, які використовуються в Україні, дозволені до використання в умовах пандемії. Всі вони дозволені Всесвітній організації охорони здоров'я, AstraZeneca і Comirnaty, Pfizer. Окрім того, дозволені до використання, правильно сказати, це регулятор Європейського Союзу. Що буде далі? Будемо заходити в магазини по сертифікату вакцинації? Так. Або з від'ємним ПЛР, зробленим не пізніше, ніж 72 години назад. Чому сертифікати вакцинації чинні рік, а тих, хто перехворів шляхом адміністративного тиску і залякувань, відстороненням від роботи змушують вакцинуватися після 180 днів, як перенесли хворобу? Коронавірус поставив все з ніг на голову. Та? Якщо ми раніше говорили, наприклад, що людина, яка перехворіла на кір, не потребує вакцинації від кору, бо вона вже набула імунітет природним чином. Коронавірус показує, що, на жаль, в нас є люди, які хворіють вдруге, кому повезе, хворіє вже втретє, і для якого ці випадки є, на жаль, летальними. Тому на сьогоднішній день прийнято рішення вакцинувати і тих, хто перехворів, тому що хворіють в тому числі ті люди, які мають надзвичайно високий рівень антитіл до коронавірусу. Тобто виглядає, що перенесений імунітет після хвороби їх не захистив. Тому на рівні держави прийнято рішення про таку загальну масову вакцинацію населення для того, щоб вберегти життя українців і здоров'я. Де можна знайти перелік протипоказів до вакцинації? Якщо ми загуглимо, так, то ми бачимо інструкції до всіх вакцин, які використовуються. В кожній інструкції є графа протипокази.
Ще є наказ Міністерства охорони здоров'я України про порядок проведення профілактичних щеплень, і яким затверджується перелік протипоказів до профілактичних щеплень. Власне, в цьому наказі є перелік абсолютних і відносних протипоказів. Антитілозалежне поширення інфекції після вакцинації. В чому суть цього феномену? Антитілозалежне поширення інфекції після вакцинації, чесно кажучи, для мене то якась незрозуміла фраза. Внаслідок введення антигену, тобто чужорідної речовини, організм формує антитіла, які стоять на захисті, чекають своєї зустрічі з коронавірусом. Якщо вони його зустрічають, вони його, грубо кажучи, нейтралізують і не дають йому зробити свою чорну справу в організмі людини. Чи потрібно вакцинуватись тим, хто перехворіли і більше року зберігають високий, більше 10, показник антитіл типу G? І чому? Ну, по-перше, поняття більше 10, менше 10 відносне, тому що кожна лабораторія, яка робить дослідження, має своє референтне значення. Тобто для когось позитивний результат більше ніж 0,25, для когось 25, для кого 50, тому не зрозуміло, який крок. Але якщо ми говоримо про те, що людина перехворіла, має антитіла до коронавірусу, з одної сторони вона захищена. І коли ми мали обмаль вакцини, то таких людей не вакцинували. В першу чергу вакцинували тих, хто ніколи не хворів, медичних працівників, працівників соціального захисту. Коли вакцини стало більше і знову вже почали реєструватися випадки захворювання вдруге і втретє, то таким чином було прийнято рішення вакцинувати і тих людей, хто перехворів. Цікавлять дослідження впливу вакцин на організм людини, особливо векторні і матричні. Скільки, як довго, хто проводив висновки, чи є суперечливі дані і чи мають спільну думку науковці-вірусологи? Нагадаю, рік і 8 місяців, як коронавірус бушує. Та? У нас немає ще періоду спостережень 10-12 років, за яким би можна зробити якісь, ну скажімо так, фундаментальні ґрунтовні дослідження. Але компанії, які реєстрували вакцини, проводили три етапи, ми всі знаємо, клінічних випробувань. Далі відбувається в кожній країні спостереження за вакцинованими і робляться висновки. Але в жодній країні ніхто ще не сказав, що все, ми припиняємо вакцинуватися, хай природній відбір працює і ми будемо всі хворіти. Тобто на Львівщині майже мільйон, та? В нас вже населення вакциноване, станом на ранок це 992 тисячі з хвостиком, трошки лишається до мільйона. Ну, наразі все добре, сподіваємося, що й далі так буде. Коли ви дивитесь це відео, точно мільйон. Чому імунна відповідь оцінюється тільки кількістю антитіл? Чи є інші показники? Є Т-клітинний імунітет, є Б-клітинний імунітет. Відповідно, антитіла – це той дешевший метод, який можна зробити, і якщо людина хоче, там і окремі групи науковців роблять. В той же час однозначно є Т-клітинна відповідь, але це не є на широкий загал, тобто є група вчених, які проводять ці дослідження і опубліковують свої висновки. Людина, яка перехворіла, буде потім хворіти кожного разу після того, як зникають антитіла? Ну, якщо уявити, що ми ніколи не провакцинуємо 70% населення, що коронавірус залишиться з нами жити, буде постійно мутувати, ну тоді, на жаль, є така перспектива, що ми постійно будемо вакцинуватися і постійно будуть змінюватися вакцини. Але хочеться думати про краще, що з коронавірусом відбудеться та сама історія, як з пандемічним грипом 2009 року. Тобто була катастрофа, далі винайшли вакцину, багато перехворіли, багато хто провакцинувався, вірус нікуди не зник, залишився, але він вже наш сезонний, хтось хворіє, хтось помирає, але ні в якому разі не в таких масштабах, щоб припиняли літати літаки і припинялося сполучення між країнами. Від чого залежить така швидка мутація вірусу? Чому він не ослаблюється, а стає більш агресивним? Це, на жаль, загадка для всіх. Якщо ми говоримо про якісь там класичні канони вірусології, епідеміології, то з кожним новим пасажем вірус би мав ставати слабшим. Зараз ми бачимо, на жаль, що він навпаки набуває більш таких патогенних властивостей, які йому були непритаманні. Чому? Ну, особисто я відповіді не маю. Як і наскільки вакцинація захищає від мутованих штамів? На сьогоднішній день доведено, що якщо ми говоримо про штам Дельта, зокрема мутований, що від нього захищають абсолютно всі вакцини, які є. Наприклад, вакцина Pfizer меншою мірою захищає від штаму Дельта, ніж вона захищала, наприклад, від британського штаму Альфа.
Але що значить меншою мірою? Якщо там де було 95-96%, тут 86%. Це все одно дуже багато. Та? Окрім того, ну, зрозуміло, що щезне дельта, з'явиться там лямбда чи ще якийсь інший. Але вакцинація створює основу базово, ну, базовий імунітет до коронавірусу, до його основи. І це все одно більше нуля. Звичайно. Чому перед вакцинацією не перевіряють стан здоров'я людей? Стан здоров'я людини на 100%, та, там, з 15 хвилин огляду перед вакцинацією, якщо ми візьмемо вакцинальне, ну, перевірити неможливо, так? Оскільки, щоб перевірити стан здоров'я людини повністю, так званий чекап, це там тисяча один аналіз, тисяча одне обстеження, в тому немає потреби. Тобто, загалом рутинна вся вакцинація не передбачає жодного лабораторного обстеження перед вакцинацією. Єдине, що пропонується, виміряти температуру. Якщо людина має 38 і вище, то в такому випадку її вакцинувати не будуть в принципі. Ну, а в умовах пандемії навіть там 37,2 ми не вакцинуємо, тому що, можливо, ця людина вже інфікована коронавірусом. Інший спосіб стан здоров'я перевіряти недоцільно. Розмовляю з людиною, питають, як ви себе почуваєте. Якщо людина каже, що сьогодні так само, як вчора, і зовсім мені не зле, відповідно, абсолютно її спокійно вакциную. Чи є ймовірність і яка, що люди, які провакцинувалися, хворіють ковідом безсимптомно? Є ймовірність, і дійсно такі люди, що вакциновані, хворіють безсимптомно, тому знову ж просять всіх підряд носити масочку, але тим людям повезло, він прохворів безсимптомно, все добре, живе і працює далі. ЗМІ наголошує, що у лікарні з важким перебігом хвороби від нового штаму вірусу потрапляє 95-98% невакцинованих. Цікаво, чи є серед них люди, які вже перехворіли і захворіли повторно? Яка статистика захворюваності серед тих, хто вже перехворів і має природній імунітет? Ідеальної статистики немає, але з того, що ми робимо з використанням програми ЕЛІС, якою використовуються епідеміологи, на Львівщині ми маємо зареєстровані 647 випадків повторного захворювання на COVID-19. Так, ніби з тими тисячами то не так багато, але, наголошую, статистика недосконала. Тому, на жаль, і є випадки потрійного захворювання, коли людина захворіла втретє. Коронавірус впливає на ускладнення інших хвороб? Коронавірус впливає на перебіг інших хронічних хвороб і виникає їх важкі ускладнення. Особливо це стосується людей, які мають цукровий діабет. Особливо це люди, які мають онкологічні захворювання. Це люди, які мають хронічні захворювання дихальної, серцево-судинної системи. Ті, хто переніс інфаркти, інсульти, в них однозначно завжди важчий перебіг коронавірусу з ускладненнями. Тому, знову ж, це група, яка в першу чергу потребує захисту шляхом вакцинації. Чи потрібно йти на самоізоляцію вакцинованим особам, які мали контакт із хворими на COVID-19? Ні, оскільки людина при вакцинації не отримує живий вірус, її не заражають, вона не стає джерелом віруса для оточуючих. Відповідно, якщо в неї нема бурхливої реакції на вакцину, вона себе прекрасно почуває, вона виходить в світ. Якщо в неї є реакції після вакцини, там піднялась температура, болить голова, зрозуміло, що вона залишиться на якийсь період дома, поки ці реакції пройдуть. Всі вакцини працюють однаково чи якісь кращі? Бренд Pfizer свою справу зробив. Багато хто хотів вакцинуватися Pfizer-ом. По реактогенності вакцина CoronaVac переноситься найлегше, тому є досить висока частка людей, які хочуть тільки CoronaVac. Але сказати, от як тільки з'явилися вакцини, власне, ефективність Pfizer була 95,6%. Moderna писали 95% від альфа-штаму. Власне, CoronaVac і AstraZeneca дещо менше. Тепер, згідно публікації, виходить, що на дельта-штам коронавірусу найменше захворіло людей з числа тих, хто вакцинований коронаваком. Тобто її ефективність зараз навпаки піднімається догори. Але поняття краще і гірше в умовах пандемії найкраща та вакцина, яку тобі вдалося дістати і якою провакцинуватися. Телеканал NBC американський опублікував дослідження, що після хвороби до півроку можуть бути проблеми з пам'яттю. Чи правда це, які ще можуть бути проблеми від того, що людина хворіла на коронавірус? Навіть ті спостереження, які є у Львівській області, показують, що так, дійсно, в людини після перенесеної хвороби можуть страждати так звані когнітивні функції. Тобто це є порушення уваги, це є зниження пам'яті, порушення слуху,
Дехто спостерігається навіть до півроку часу відсутність відчуття запаху і смаку, але це не означає, що це абсолютно всі, хто перехворів, мають такі ускладнення. Просто дійсно частота їх висока, в тому числі депресивні стани, в когось навпаки підвищена збудливість, в когось починаються, запускаються хвороби, пов'язані власне з проблемами згортання крові. В когось, і це чим далі, тим більше виявляються люди, в яких ніколи не було виявлено підвищення рівня цукру в крові, а розпочинається власне захворювання цукровий діабет, які люди починають лікувати. Моє улюблене питання. 50 грам коньяку щодня будуть профілактикою проти захворювання на ковід? На жаль, ні. Ті люди, хто практикує цей спосіб профілактики, хворіють, дехто хворіє дуже важко. Тому на сьогоднішній день немає загальнонаціональних рекомендацій використовувати алкоголь в якості профілактики коронавірусу. В той же час часто питають, а чи можна в один день вакцинуватися і споживати алкоголь? Так, можна. Якщо ви й досі це робили, то вакцинація не є підставою відміняти звиклий спосіб життя. Магазин «Чарка» до столу використає це в своїй рекламі. Чи варто проводити примусову вакцинацію? Ну, поняття примусова вакцинація взагалі не існує. Та? Ми там можемо примусово вакцинувати котиків, песиків, з людьми такого не проходить. Але є щеплення обов'язкові, а є рекомендовані. Власне, вакцинація від коронавірусу належить до числа рекомендованих. Але в умовах пандемії це стає питанням безпеки держави. Так от, власне, державні установи, державні органи мають право вимагати, щоб їх працівники були вакцинованими. Людина завжди має вибір. Я не хочу вакцинуватися, значить, я міняю місце праці, значить, я не працюю по тим канонам, які на сьогоднішній день рекомендують державні установи. Знову ж, людина має вибір, це не є примусова вакцинація. Можна там сидіти вдома, замовляти хліб через доставку і нікуди не виходити і не вакцинуватися. Але для того, щоб країна мала шанс розвиватися, рости, йти вперед і не вставати в повний локдаун, іншого шляху, крім вакцинації, в нас на сьогоднішній день немає. Чому люди мають вам вірити? Бо ви фахівчиня в чому? Чим ви займаєтеся? Чому люди мені мають вірити? Ну, в першу чергу, я є професійний лікар-епідеміолог. Тобто, це та людина, яка має фах профілактики, боротьби, власне, з інфекційними хворобами, якими являється коронавірус. Знає закони епідеміології, ланки епідпроцесу, як на них можна вплинути, і знає багато про вакцинацію. Я є національним експертом ЮНІСЕФ, власне, з імунопрофілактики. Крім того, я є лікар-інфекціоніст, який буквально от ще 10 місяців назад практикував і лікував хворих, в тому числі хворих на коронавірус, і має досвід роботи в тих скафандрах, респіраторах і всьому решта. І, на жаль, має друзів, яких не вдалося вберегти, колег-медиків, яких вже серед нас немає, які не пережили зустрічі з коронавірусом. Тоді вакцинуватися можливості не було рік назад. Так? І якщо ти бачиш ті очі людини, яка помирає, і ти їй не можеш допомогти, повірте, що це абсолютно страшно. І якщо ти потім розумієш, що з'явився інструмент, завдяки якому можна запобігти комусь потрапити в реанімацію або померти, піти з життя, ну то варто використовувати абсолютно всі існуючі інструменти. Якщо завтра скажуть, доведуть, що якась там таблетка є ефективна в якості профілактики, я теж буду казати, люди, будь ласка, користуйтеся. Але, власне, що стосується всіх вакцин, то, ну, то, що я вакцинована, то зрозуміло. Я маю сина, якому я бажаю там тільки добра і щастя. Він вакцинований від всього, від чого тільки можна. І маючи, окрім того, ну, теоретичне підґрунтя, так, маючи вже досвід вакцинації, спостереження за людьми, які провакцинувалися, я знаю, що вакцинація – це завжди є безпечно і ефективно. А хвороба – це завжди небезпечно і підступно, оскільки ми ніколи не можемо передбачити, в кого виникнуть раптові важкі ускладнення, і ми не зможемо ту людину врятувати. Знову ж, враховуючи, що людське життя є безцінне і за нього варто боротися, то я вважаю, якщо вдалося зробити цю вакцину, дали нам шанс вижити в цій пандемії. Ну, іншого способу в нас немає.